У Тернополі попрощалися з військовим Ярославом Кондратюком. Він був старшим сержантом мотопіхотного взводу. Загинув боєць поблизу Запоріжжя під час артобстрілу. Попрощатися з Ярославом прийшла його вчителька Людмила Присяжнюк. Він завжди був за правду. Військовий він хотів ще бути зі школи. Він здобув свою мрію, але, на жаль, вона дуже швидко закінчилась. Від дому печалі труну бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Біля алеї героїв над нею військові розгортають прапор України. Ярослав Сергійович під час проходження служби військової 2012 року ніколи не шукав легких шляхів, та завжди був готовий брати на себе всю повноту відповідальності будь-яких умов обстановки. Проявляв високий професіоналізм, чесність та повагу до побратимів. На кладовищі заступник начальника Тернопільського гарнізону Олег Новіков вручає матері бійця грамоту пошани та скорботи. Наш Славчик, Славунчик, Славунятко, як ми його називали, він такий Славуня. Був настирливим. Він завжди добивався того, чого він хотів. Він з дитинства казав, що він хоче стати офіцером. Сам пішов в воєнкомат, сам взяв собі повістку і з дуже задоволенням пішов в армію. Він завжди казав, що то моя хата, то мій дім. Щоб провести Ярослава Кондратюка в останню путь, з Полтави приїхала його наречена Євгенія. Вона парамедик. Розповідає, з Ярославом познайомилися на передовій. Останній раз я з ним говорила в день його смерті по телефону вранці. А він сказав, мені перетелефонує ввечері. Але не перетелефонував. Так було і раніше, тому я не переймалась, можливо, там не було зв'язку. Але на наступний день в обід перетелефонували його родичі і сказали, що він загинув. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.